На календарі 7 вересня в ефірі інформаційний огляд найважливіших новин. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні поговоримо про таке. Непитна вода – небезпека для здоров'я. Без води – відключення у берегові. Затяжний ремонт – скільки триватиме. Національний парк – зустрічі з керівником. Повернути втрачене – кошти на землю. Мистецький форум – в очікуванні заходу. Правова допомога – проблеми людей. Президент Петро Порошенко закликав Верховну Раду якомога скоріше ухвалити внесений ним законопроект про скасування електронного декларування для громадських активістів-антикорупціонерів. Про це він сказав з трибуни парламенту у четвер під час свого щорічного звернення до депутатів. Порошенко визнав, що запровадження такого декларування було, цитую, «нашою спільною помилкою», а помилки треба виправляти, наголосив Порошенко. Президент заявив, не погодиться на те, щоб главу держави обирала Верховна Рада, а не виборці. Нагадав, що він прихильник парламентсько-президентської республіки і вже поступився певними повноваженнями глави держави при голосуванні за поправки з питань правосуддя та децентралізації. Але я ніколи не погоджуся з пропозицією забрати в людей право обирати президента і передати це право парламенту. Наголошую, що обсяг повноважень глави держави також має бути достатнім для ефективного виконання функцій головокомандувача, заявив президент. Пообіцяв ветувати також будь-які закони Верховної Ради, які можуть хоча б частково зашкодити безвізовому режиму з Європою. Україна планує увійти в Шенгенську зону Європейського Союзу, приєднатися до Митного та Енергетичного Союзів ЄС. За його словами, реалізація цих ініціатив фактично перетворить східні кордони України на вже східні кордони Європейського Союзу ще до того, як ми де-юре приєднаємося до Євросоюзу. Міністерство фінансів внесло проект бюджету на розгляд. До 15 вересня проект держбюджету 2018 буде поданий на розгляд парламенту. Міністр фінансів пояснює, бюджет на 2018 рік реалістичний, збалансований, ефективний і розрахований на перспективу. Основні його пріоритети – освіта, медицина, оборона і безпека, соціальна сфера, децентралізація, підтримка фермерів, ремонт та будівництво доріг тощо. Вперше бюджет побудований на основі трирічної резолюції. Впроваджують більш передбачувану бюджетну політику. Дефіцит бюджету зменшився до 2,5%, а доходи загального фонду зведеного бюджету перший раз перевищили трильйон гривень та досягли 1,3 трильйона гривень. Фінансова децентралізація в дії. До загального фонду місцевих бюджетів у січні-серпні цього року надійшло 120,5 мільярдів гривень. Приріст надходжень до відповідного періоду минулого року склав 30,5% або 28,5 мільярдів гривень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко на своїй сторінці у Фейсбуці. По 21 області забезпечено темп приросту надходжень вище середнього по Україні. За 8 місяців 366 об'єднаних територіальних громад отримали з державного бюджету субвенцію на розвиток інфраструктури в розмірі 826,5 мільйони гривень. Мукачівці скаржаться на те, що з кранів тече брудна вода. Відповідні фото та відео жителі міста оприлюднили на своїх сторінках у соцмережі. Деякі мукачівці припускають, що проблеми з водою можуть бути пов'язані з ремонтними роботами. Люди обурюються, те, що тече з кранів, важко назвати водою. У водоканалі пояснюють, водопостачання в районі вулиць Одеська, Трояна Михайла, Митрака Олександра, Апостола Данила здійснюється від водозабору по вулиці Чернишевського та одиночно розташованої свердловини номер 28 по вулиці Берегівська об'їзна. Через вихід з ладу техніки на станції другого підйому водозабору по вулиці Чернишевського терміново приймались рішення по зміні схеми подачі води, що пов'язано з відкриттям засувок на мережах та зміною напрямку води. Такі дії визивають гідравлічні удари в мережах, що супроводжуються каламученням осаду, який відкладається на стінках трубопроводів, що привело до забруднення води. Станом на 7 вересня проводиться промивка мережі в мікрорайоні по вулиці Одеська. Очевидно, жителям вказаних вулиць варто запастися якісною водою. Показники питної води не відповідають нормам у деяких районах Закарпаття, де немає централізованого водопостачання. Таку інформацію оприлюднила Держспоживслужба області. Люди або не вживають воду з криниць, або п'ють, навіть не підозрюючи про небезпеку. Зокрема, це стосується деяких населених пунктів Іршавщини. Далі у сюжеті розлогіше.
Аби з'ясувати, яку воду п'ють жителі Іршавщини, провели невелике опитування у різних населених пунктах району. З колодязя, коли йде з ріки, коли йде з берега, тепер, а де не та нечиста, бо грязна. На нечиста, бо коли дощі, то це все згори. Останні пару днів взагалі не можна навіть пити воду. У нас центральна земна вода і дуже добра. Вода добра. На аналіз давали? Давали, все нормально. Якщо значить, вже 65 років прожив, то значить усе добре. Ну, у мене вдома індивідуальний колодязь, так кілько хочу собі качав без башенку, вмитися, стирати та все. Час від часу треба провіряти, бо зайдуть усякі там бактерії, та вони позики там. Недавно провіряв санепідстанції, так що буде добре. Ну, не п'єне. Виявилося, люди або не вживають воду з колодязів, або п'ють, навіть не підозрюючи про небезпеку для здоров'я. На прикладі нітратів, з якими в нас проблема в районі, сказати, що якщо вживати воду із перевищенням норми нітратів, під дією кисню у шлунку нітрати перетворюються у нітрити, а ці самі нітрити перешкоджають утворенню гемоглобіну. І це впливає на стан здоров'я людей. Якість води погіршується під час злив та паводків. Тоді пити воду взагалі не можна. У централізованому водозаборі її відповідність нормам перевіряє санітарна служба. А от контроль якості рідини у дворгосподарствах – клопіт самих власників. Не кожен має змогу та фінанси їхати у районний центр на експертизу, адже послуга платна. Так, аналіз на хімічні показники коштує до 200 гривень, на мікробіологічні – 100 гривень. У нас проблема із нітратами у питній воді, тому що багато в районі займаються садівництвом і овочевою продукцією. Проблема з цим багато є, що це показник питної води, в яких нітрати перевищують норму. В основному це у нас іде заріччя, розтока, де люди займаються, вирощують овочі, фрукти. Фахівці рекомендують бити у дворогосподарствах артезіанські свердловини або ставити фільтри чи інші системи очистки. Регулярно чистити колодязі і періодично робити аналіз води. А чиновники бачать вихід у централізованому водопостачанні всіх населених пунктів Іршавщини. Справа за малим – грошима. Ми мусимо робити водопостачання і мусимо його робити якісно, якось централізовано. Ми його будемо робити. І то є у нас у перспективному плані. Безумовно, вирішення питання – це подача централізованої води. Ну, відповідно, з будівництва водовідних мереж це все абсолютно пов'язано. Наразі жодного випадку отруєння водою у медзакладах Іршавщини не зафіксовано. Всіх жителів Берегова можуть залишити без води. Причина – борги ТОВ «Водоканал Карпатвіз» перед Берегівським РЕМом. Таку інформацію передрукували днями ряд закарпатських інтернет-ЗМІ. Наші журналісти вирішили зустрітися із так званим боржником та кредитором і з'ясувати, про яку суму йде мова та коли місто збирається залишити без водопостачання. Товариство «Водоканал Карпатвіз» отримало від Берегівського РЕМу попередження про припинення живлення електроенергією об'єктів водопостачання та водовідведення. Причина – борги за світло у сумі 150 тисяч гривень. На даний момент борг «Карпатвіз» складає порядка 50 тисяч гривень, але цей борг склався не сьогодні, тобто це фактично тягнеться шлейфом якийсь червня місяця. Де в них була нульова проплата за електроенергію, і фактично 150 тисяч вони заборгували ще раз місяця. За два місяці вони, при тому, що вони мали поточні рахунки, вони оплачували борг ще за червень місяць. Ну, на даний момент вони 100 тисяч за два місяці, якби боргу вони погасили. Згідно з договором, РЕМ має право повністю відключити водоканал від електропостачання. А це означає, що більшість містян будуть сидіти без води в кранах. Але на такі радикальні методи в місті йти не будуть, заспокоює начальник Берегівського РЕМу. Ми маємо повне право відключати заборгованість електроенергії, так він є нашим споживачем. Йде мова про часткове відключення. Це є станції їхні, перекачуючи, це їхня контора. Саме місто ми не залишимо без води, так як ми теж споживачами їхніми на водопостачання, на водовідведення. За словами начальника водоканалу, ситуація з боргами сьогодні типова для міста після початку нового навчального року та великих свят. В першу чергу це тепер пов'язано з 1 вересня. 70-80% наших споживачів торкається, відправляли своїх діточок у школу і всі свої гроші віддали на відручки, до сумки і так далі.
Так чи інакше, начальник водоканалу просить користувачів мережі водопостачання погасити борги, аби комунальне підприємство могло розрахуватися за спожиту електроенергію та сплатити податки. Інакше у місті будуть змушені провести масові рейди з боротьби зі злісними боржниками. Перед лічильником вставляємо йому шайбу, де він може на свої потреби, будемо так казати, щоб зварити суп або чай, десь набрати до 5 літрів води. Було, що перекривали каналізаційні стоки, це теж неприємно на третіх, четвертих, п'ятих поверхах, коли від тебе не брудна вода не уходить, не можеш користуватися туалетом, не можеш приймати душ. Водоканалу сьогодні залишилося сплатити 50 тисяч гривень боргу Берегівському РЕМу та податкові 160 тисяч плюс штрафні санкції за несвоєчасну проплату коштів. Вже близько 2 років проводяться ремонтні роботи дорожнього покриття у мікрорайоні Підгоряни. На вулиці Верді 2, 4 та 6. Люди скаржаться, через перериті дороги та ями неможливо ходити. Коли планують закінчити роботи, невідомо. Деталі залишаю за моїми колегами. Ремонтні роботи на цій вулиці тривають вже майже 2 роки, проте завершити їх ніяк не вдається. У мікрорайоні Підгоріні на ремонт внутрішньоквартального проїзду на вулиці Верді 2, 4 та 6 минулого року було виділено понад 3 мільйони гривень. Наразі відомо, що на вулиці Верді 2 та 4 ремонтні роботи продовжуються, але майже завершені, виконані на 90%. Щодо Верді 6 ситуація невтішна. Мешканці скаржаться на розриті дороги та ями. Люди старші, є похилого віку, є дітки, діток дуже багато, бо наш великий дом, двір великий, і всі гуляють, хочуть із дітьми погуляти, а тут невозможно. Особливо перші етажі, коли болото, сенечне, коли вони нам будуть ремонтувати вже? Коли зимов, знову кучугури будуть. Будемо на горках возити. Саме на вулиці Верді розташована дитяча консультація, тож мамам з дітьми доводиться нелегко. Тут консультація в нас дитяча. Сидь, подивись. Рядом дитяча консультація. Мамочки, добрий день, з дітьми ходять. На руках, бідні, все то, ну як? Мешканці двору нарікають і на роботу майстрів. Кажуть, працюють несистематично та з'являються рідко. Приходять на роботу, сядуть, покурять. Тоді пішов один за кофе приніс, випили кофе. Другий пішов за бутилку води, знов сидять далі. І отак воно протягнеться, і 2 години сидять, а потім от трошки походять, щось вони там пориють. Обід прийшов, у половина другої, вже вони збираються уходити. В свою чергу чоловіки кажуть, що працюють з понеділка по суботу. Робота просувається повільно, тому що не вистачає фінансування та робочих кадрів. Да, є проблеми, які були зв'язані, перше, це інженерні роботи, є технічні питання, які погодні умови, і була затримка в матеріалі, тому що логістика, ми матеріал веземо зі Львову, у нас є кошторис і перевізники, ми повинні вкласти всю суму. Проблема ще й в кадрах існує, тому що так, на даний, це по всій країні, я знаю, така проблема, що спеціальності будівництво скоро буде в дефіциті. Люди чують, що є проблеми з будівельними матеріалами, і цю проблему також коментують. Ніч не робить, усе машина відвозить, кажуть, на другі об'єкти. Привезли, одвезли, фура прийшла, розгрузили, фура, не фура, а машинка, але біленька стоїть, забрала на другий об'єкт. Ситуація настільки обурює мешканців, що вони і самі готові допомогти у ремонті. Щебінь привезли, трактор його підтолкнув до бордюрів, так і залишили. Не можна було не проходити, не приїхати. Тепер своїми силами жителі взяли вручну, розтолкали оцю щебінь, щоб якщо буде падати дощ, щоб ми могли хоча пройти. Журналісти нашого телеканалу навідуються на цей об'єкт вже втретє. Ремонтні роботи тривають, проте у якості та швидкості результати невтішні. На жаль, коштів використано, передбачено на ці 3 під'їзди понад 3 мільйони 500. Використано порядка десь процентів 70, а робіт практично зроблено на 40-50-60%. Мешканці будинку нарікають на владу. Мешканці, які проживають там в цьому дворі, дуже неприємно здивовані тим, що наша влада так відноситься до них, до своїх виборців. І тому я би дуже хотів, щоб керівництво нашого міста звернуло на це увагу. Я не знаю, чи хтось тут буває із мерії, хіба прийшов та пройшовся по цим дорогам. За 3 неділі ми, думаю, що
вкладемося в цей термін. Тож жителі Верді сподіваються, що ремонт цього двору нарешті найближчим часом закінчиться. Як заявила представник президента в парламенті Ірина Луценко, у найближчі 3 місяці планується прийняття закону, що забороняє в'їзд незаконних автомобілів з іноземною реєстрацією в Україну. За її словами, вони планують повністю заборонити в'їзд таких авто. Ми повинні до листопада прийняти закон, який заборонить в'їжджати, тобто ми припиняємо цю навалу, сказала Ірина Луценко в ефірі телеканалу 112. За її словами, буде створена робоча група, в якій за 3 місяці має бути напрацьований компроміс закон про вартість мита, про платежі, які повинні бути сплачені, про штрафні санкції. Наразі напрацьовується і період мораторію, але кордон закриється і буде компромісний варіант розмитнення цих автомобілів, зазначила представник президента в парламенті. Нагадаємо, зараз під стінами Верховної Ради протестують пересічники. Вони виступають за легалізацію всіх автомобілів з європейською реєстрацією, які вже завезені в Україну, тобто встановлення доступної ставки загальних платежів до бюджету. Стало відомо, про що домовилися власники нерозмитнених авто із владою. Вони підписали меморандум про порозуміння з головою Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніною Южаніною. За її словами, в меморандумі є зобов'язання як зі сторони мітингувальників, так і зі сторони держави. Ніна Южаніна пообіцяла, що найближчим часом, вже наступного пленарного тижня, проект буде розглянуто. Він включатиме в себе наступний розділ. Фундаментальне закриття кордонів для авто, які незаконно використовують режим тимчасового ввезення або режиму транзиту. Поліція, що прибула на місце автопригоди, встановила її попередні обставини. Рухаючись автодорогою Хус-Долина, 24-річний водій легковика, мешканець села Монастирець, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою під керуванням 50-річного мешканця села Липча. Внаслідок аварії водій Пежо разом з пасажиркою отримали тілесні ушкодження та доставлені до лікарні. Жінку помістили до реанімації. Ще один пасажир легковика, 42-річний липчанин, помер на місці пригоди. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. 6 вересня о 4:30 до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Івана Франка в селі Бороняво Хуйського району. Рятувальники локалізували пожежу та повністю ліквідували її. До гасіння було залучено 6 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Під час гасіння у одній з кімнат вогнеборці виявили тіло 1965 року народження, повідомляє УДСНС України в Закарпатській області. В обласному центрі з журналістами зустрівся директор Ужанського національного природного парку. Під час прес-конференції керівник ознайомив присутніх із результатами роботи відомства, а саме реалізація міжнародних проєктів, проблемні моменти, які виникають в роботі. Не обійшлося і без незаконної вирубки лісу на території заповідника. Про це все директор намагався розповісти. Однак, чи вдалося почути відповіді на запитання, дізнаєтесь вже за мить. Зустрічі з журналістами директор Ужанського національного природного парку розпочав із звіту про роботу адміністрації відомства. Пріоритетом вважає розвиток туристичної галузі на території парку. Зокрема, упродовж останніх років, завдяки міжнародним грантовим проектам, туристична інфраструктура заповідника суттєво покращилась, наголошує Віктор Беркович. 2015 року був започаткований міжнародний проект «Охорона природи як можливість для регіонального розвитку». Це норвежсько-словацько-український проект. Це перший проект, завдяки якому у Ужанський парк зайшли інвестиції і була побудована інфраструктура туристична. В Стужиці були побудовані таборисько, були побудовані 4 будиночки дерев'яні, де можна розміщатися туристи. На основі цього ми будуємо 4 кемпінга. Однак, якщо у туристичній сфері помітний прогрес, то основне багатство національного парку, а саме його ліси, нещадно вирубуються. І це попри сувору заборону, прописану в законодавстві. На цьому наголошують присутні на прес-конференції активісти, які нещодавно стали жертвами конфлікту з місцевим населенням та співробітниками парку, перебуваючи на одній з лісорубок, розміщеній прямо на території заповідника. Відповідні світлини напередодні були оприлюднені в соціальних мережах. Ми прийшли в парк. У парк не потрібно ніяких дозволів. Оце громадянин спровокував конфлікт, привіз з собою 30 неадекватних людей, які надали тілесні ушкодження чоловіку. Ми все можемо пояснити, якщо журналістам цікаво, можемо розказати все по суті, як відбувалося.
Людина, ну, на мою суб'єктивну думку, виступила організатором цього побиття, виступила підбурювачем цього побиття. У свою чергу, керівник Ужанського НПП не приховує факту незаконних рубок і каже, це все через низький рівень життя в місцевих населених пунктах. Очільник відомства до цієї ситуації приписує ще й політичні мотиви, каже, діють проти адміністрації парку. Щодо інцидентів, який відбувся недавно, я вам хочу сказати, на території Ужанського парку постійно відбуваються інциденти. З чим вони зв'язані? Це територія, на якій, я можу сказати, що це територія наближена до депресивних територій. Це територія, де високий рівень безробіття, де високий рівень криміногенної рівень ситуації. Основна проблема – це низький рівень життя людей. Я думаю, що ви з цим згідні. І неможливість людей забезпечити себе, це стимулює людей до незаконних порубок, про те, що ви кажете. Я вже це озвучував. Однак почути конкретну відповідь щодо масової незаконної вирубки лісу в контексті вищезгаданого конфлікту з активістами, які і виявили ці факти, присутні так і не змогли. Пан Беркович розповів лише про кілька порушених кримінальних справ щодо незаконної вирубки лісу. До Мукачівської РДА надійшло 59 заяв від мешканців села Нижній Коропець про нарахування компенсацій. Люди самовільно порізали свиней для власного користування ще задовго до початку роботи комісії під час ліквідації особливо небезпечних хвороб. Відповідно до інструкції з профілактики та боротьби за ЧС, право на відшкодування мають тільки ті громадяни, вилучення свиней, у яких відбувалося комісійно. У свою чергу, перший заступник голови РДА Андрій Данканич наголосив, що в резервному фонді Мукачівського району і так немає зайвих коштів. Тому виплата компенсацій і так була б неможливою. Нагадаю, у попередньому інформаційному випуску у Держпродспоживслужбі нам повідомили, що наразі у Мукачівському районі ситуація з африканською чумою свиней стабільна. У населених пунктах, уражених АЧС, свиней нема. Повернути гроші та землю протягом 5 років прагне Василь Цап. Чоловік стверджує, що акціонери закритого товариства стали жертвами головного владника. На яких підставах чоловік має підозри та чи має шанс повернути майно – далі у сюжеті. Приватне товариство «Торгбудматеріали», або, як кажуть у народі, лісоторговий склад, збанкрутіло декілька років тому. Родина пана Василя володіє 20% акцій підприємства. Експерт з Хуста. Цей експерт зробив сумнівну оцінку цього рухомого і нерухомого майна. Пише, що було присутніх 100% явка. В той час, як я 22% голосував. А моя сім'я, ніхто членів сім'ї не був на зборах. В управлінні поліції нам повідомили, що головний акціонер мала право проводити збори з явкою 60% акціонерів. Голова правління цього товариства, закритого акціонерного товариства, володіла 61% акцій. Згідно зі статутом цього товариства, рішення збори акціонерів вважалися правомочними, якщо в них брала участь 60% акціонерів. Тобто рішення збори голова правління могла проводити одноосібно. У 2011 році це товариство було визнано банкрутом, тому розпродати майно було необхідно, щоб сплатити борги. Оскільки за документами все проводилося прозоро і ніяких порушень не визначено, слідчим справу було закрито. Як здійснювалося погашення боргів? Через банківські установи, на що є всі підтверджуючі документи. Тому слідча Мукачівського відділу поліції винесла постанову про закриття кримінального провадження через відсутність ознак кримінального правопорушення частини 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Чоловік також звинувачує акціонерку у підробці документів. Положено зробити акт розмежування, сусіди мають підписати. Він відмовився, бо каже, на тій території знаходиться його приміщення, яке належить йому на правах приватної власності. Вона бере, іде, підробляє його підпис і робить акт, на земельний акт на приватизації земельної ділянки і на кого, думають, на сестру оформляє. Чоловік вже довгий час чекає, що його прохання про скасування рішення нібито сфальсифікованих зборів та повернення землі та грошей його родині буде почуте, адже неодноразово звертався до прокуратури. Листом номер 101-834 від 11-го. Від 19-12-16 року Прохоров, прокурор прокуратури, пише, що моя сім'я ігнорує слідство, жінка не пішла на допит. П'ять раз допитували. В одному епізоду, хіба можна 5 чи 10 разів допитувати.
У відділі поліції коментують, що наразі справа вже закрита. Ця справа була на повторному розгляді у слідчого, але так само справа є закрита, винесена на даний момент винесена постанова про закриття кримінального провадження, тому копія цієї постанови чоловіку вручена, він має повне законне право з нею ознайомитися, в принципі він з нею і ознайомлений. Чи отримає бажаного результату пан Василь, наразі невідомо, проте радимо бути обережними, щоб на місці постраждалого не опинилися ви самі. Серед юридичних питань людей найбільше цікавлять ті, що стосуються спадщини, майна, трудових відносин. 7 вересня у Макарєві Мукачівського району представники департаменту юстиції провели прийом громади села та надали безкоштовну правову допомогу. Деталі у наступному сюжеті. Для того, щоб підвищити правову свідомість громадян, у село Макарєво завітали правозахисники. Їх діяльність направлена на забезпечення програми Мін'юсту щодо надання правової допомоги для мешканців віддалених сіл. Приїхали сюди із директором центру безоплатної правової допомоги і працівниками головного територіального управління юстиції щодо надання правового роз'яснення по тих питаннях, яких сьогодні будуть виникати у громадян цього селища. Також Іван Алмаші розповів, які питання до них у людей виникають найчастіше. Найбільше питань це на сьогоднішній день і по землі буває, і по пенсійному забезпеченню, по спірних правовідносинах щодо земельних ділянок. Розповіли і про те, хто може звертатися і в яких випадках за безкоштовною правовою допомогою. Сторонню правову допомогу – це у вигляді складання процесуального документа і представництва їх в судах надається лише вразливі категорії осіб. Це малозабезпечені, це діти-сироти, це діти позбавлені батьківського піклування, це учасники АТО, це інваліди. Є певний перелік осіб, які мають право на отримання безоплатно правової допомоги. Питання землі, спадщини, майна, трудові відносини та інше цікавило людей під час зустрічі. Вони кажуть, отримали доступне пояснення та консультацію від правозахисників. Я зверталася з питання спадщини, яке мене дуже цікавило, і отримала детальну відповідь, з якою я задоволена і зрозуміла все, що мені пояснили. Потім я зверталася з питанням про ліки для інвалідів, які теж мені роз'яснили, що програма для забезпечення інвалідів другої групи ліками, які потрібні, не відмінена, і питання буде вирішуватися. Я задоволена прийомом і бажаю всім піти на прийом. Звертатися по допомогу краяни можуть і в мобільні інформаційні пункти, які регулярно з'являються у містах області. Проводимо так зване вуличне інформування. У нас розроблені інформаційні буклети з різноманітних профільних питань діяльності нашого управління, із актуальних правових питань. І ми розповсюджуємо серед мешканців населених пунктів такі роздаткові матеріали. Це, зокрема, прийняття спадщини, стягнення аліментів. Тож у підсумку до громади донесли інформацію про безоплатну правову допомогу, хто може її отримати, куди потрібно звертатися, розмежовано поняття первинна та вторинна правова допомога, такі зустрічі будуть проводитися і надалі. Поточний середній ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Свалява-Довге-Липча планується за 83 мільйони гривень. На 1 мільярд 200 мільйонів оголошено середній ремонт автомобільної дороги державного значення Долина-Хуст. І рекордом є тендер на ремонт траси Київ-Чоп. Очікувана вартість складає 1,8 мільярдів гривень. 50-річний закарпатець задушив свого батька, а після спробував отруїтись газом. Інцидент трапився у селі Негрово Іршавського району. Як з'ясували слідчі, між 50-річним негрівчанином, який страждає на психічні розлади, та його 77-річним батьком трапився конфлікт, у результаті якого син задушив пенсіонера. Усвідомивши, що він накоїв, підозрюваний спробував накласти на себе руки, отруївшись газом, але це в нього не вийшло. Підозрюваного затримано, його дії інкримінують як умисне вбивство. У Іршавському та Виноградівському райвідділах поліції нові керівники. 6 вересня начальник головного управління Національної поліції в Закарпатській області Роман Стефанишин представив особовому складу Іршавського та Виноградівського відділень поліції нових керівників. Віктор Ребрей, який відтепер керуватиме Іршавською поліцією. Вже колишній очільник Іршавської поліції Мирон Черничко відтепер очолюватиме Виноградівське відділення поліції.
Мистецтво, мода, музика, література та багато інших цікавих напрямків – така програма форуму «Слобода культ», що вже незабаром відбудеться в Ужгороді та в Мукачеві. Організатори кажуть, буде цікаво. Детальніше про захід розкаже Мар'яна Мартин. Лише 40% українців виїжджали за межі свого населеного пункту. Про це говорять соціологічні дослідження. Мандрують мало через різні причини. Чи то брак коштів, чи то банальну відсутність цікавості та відсутність мотивації. Учасники форуму планують познайомити Ужгород, Мукачево та Харків. Форуми мають таку сталу структуру. Це 2 тижні такого впризку культурного адреналіну, коли кожного дня відбуваються події. Прагнемо побудувати між ними такі містки, створити умови для колаборації, для співпраці. І, власне, нам би хотілося, щоб по закінченні того чи іншого форуму продовжувалася співпраця між регіонами, втілювалися якісь культурні проекти. Розповідатимуть жителям закарпатських міст про Харків різноманітними розважальними заходами – мода, музика, лекції та дискусії, також через візуальне мистецтво. Відповідно, ми говоримо про багато найрізноманітніших проблем, які стосуються пограниччя, і фронтира, і особливості Слобожанщини, зокрема Харкова, який є текстоцентричним містом, і таке інше. Тобто ми охопимо на цій виставці, у нас буде представлено широкий спектр митців і сучасних, і класиків 20-го століття. Ми будемо залучати перформанси, інсталяції, звичайно, живопис. Чекає жителів краю знайомство зі Слобожанщиною і через кіно. Оскільки Харків – столиця театру, то у планах поділитись з обласними акторами і набутим досвідом. Ми хочемо також розказати про себе, бо Харків в театральному сенсі також постійно рефлексує і хоче зрозуміти, який він. Бо насправді, чесно кажучи, якби накипіло опитувало в Харкові людей. Обіцяю, цікаво буде і дітям, і дорослим. Як художникам, так і модницям. Запропонують різні неординарні творчі зустрічі. Тому ми представимо кілька форматів, які, можливо, будуть цікаві в Ужгороді, які, можливо, ми імпортуємо сюди в Ужгород, як от читання на драбині або нічні читання, у нас є свої нічні читання. Ми хотіли через літературу підняти ті теми, які стосуються і Закарпаття, і Слобожанщини. Теми, які нас хвилюють сьогодні. Організатори майбутнього форуму загалом планують 80 заходів у 8 різних напрямках. Запрошують до активної співпраці всіх охочих. Розраховують на підтримку органів місцевого самоврядування, однак не прийматимуть підтримки від політичних сил. Ну а сам форум відбудеться вже в травні наступного року. Таким було останнє повідомлення цього дня. Вже завтра дивіться про таке. Районна сесія. Обговорили важливе. Питна вода. Чи придатна для споживання? На цьому у мене все. В студії працював Євгеній Пасічник. Приємних вам звісток. Прощаюся із вами. Зустрінемось вже незабаром на цьому ж телеканалі.